Боже, закон бережи Україну нашу, заплати війську її, щоб ми тихе мирне життя прожили у всякому благочисті і чистоті. Ще молимось Господу Богу нашому, щоб вислухав голос молінь нас грішних і охоронив всіх людей України нашої в час тяжких випробувань. Та помилував рабів своїх воїнів, щоб зберіг їх від усякої смертоносної рани і всякої хвороби душевної і тілесної, щоб охоронив від усякої скорботи,